Пані Зиновія – прихожанка собору Святого Юра. Цей понеділок для жінки по-справжньому важливий, адже сьогодні – перший день великого передвеликоднього посту. Сьогодні перший день посту. Це є найстрогіший день, тобто перший тиждень посту, особливо перший день, то він сьогодні має відбуватися або зовсім не вживати їжі, або можна хліб кусити і запити водичкою. Жінка розповідає, обмежує себе у їжі аж до Пасхи. А ще у ці дні прийнято читати більше релігійної літератури. На тому, що піст не лише фізичне, а й духовне очищення, наголошують і священники. Тож радять прислухатися до себе і по можливості забути про гучні розваги. Час посту – це і час дзеркала, коли ми стаємо і дивимося в обличчя, якими ми є насправді. Скажімо, що можна, що не можна, ми абсолютно все знаємо. 21 століття диктує свої вимоги до посту. Наприклад, зараз у соціальних мережах набирає популярності флешмоб «Тиждень без Фейсбуку». Та до таких тимчасових змін готові не всі. Пані Олена разом із рідними до Львова приїхала з Черкас. Тут її донька бере участь у спортивних змаганнях. А у вільний час усі разом оглядають львівські святині. За словами жінки, центральна Україна, як і західна, дотримується релігійних звичаїв. Втім, через постійну зайнятість люди не завжди обмежують себе у їжі. Зайняті прийшли, скажімо так, ми не сильний пост дотримуємося, моя сім'я не дотримується поста. Дозволяється не суворо постити важкохворим, пенсіонерам, людям, які важко працюють, та вагітним жінкам. Експерти ж з правильного харчування пояснюють. Входити у період посту необхідно обережно, аби не нашкодити організму. Зокрема, треба шукати заміну тим складникам, на які багате м'ясо. Варто зрозуміти, що наш організм потребує білка кожного дня. І без цих білків нам необхідно просто замінити ці білки тими продуктами харчування, які є у рослинній їжі. Це, наприклад, бобові, це нут, квасоля, сочевиця. Також вчора у храмах священники провели особливу службу із чином прощення, аби розпочати підготовку до Великодня із щирим та чистим серцем. Триватиме Великий піст 48 днів і завершиться 7 квітня у переддень Воскресіння Господнього. Олег Галі, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА.